Зверху зачиняется наступный будинок «Веснярный канал». Нагадуем, пасля об'яви про те, що двері зачиняються, пасажиру заборонено уваходить в автобус и выходить из него. Веснярний канал. Наступний будинок 28 липня. Будинок 28 липня. Наступний будинок Луцькая.
Припинок Луцьке. Наступний припинок ринок Лагуна. А ты посмотри в районе 10 гавапаратов. 30-й. Куда идут? Да, да. От нашей остановки. Припинок ринок Лагуна. Наступний припинок Калайова. Заложно. З'яви зачиняється. Наступний припинок Калайова. Припинок Калайова. Наступний припинок завод Світотрон.